Всім привіт! Сьогодні буде відео «Роздуми про план випуску монет на 2024 рік». Зараз на сайті НБУ розміщено план випуску монет на 2024 рік, який було сформовано 23 жовтня 2023 року. Дивлячись на попередній рік, можна впевнено сказати, що він ще не один раз буде змінений. Але все ж таки давайте глянемо, що для нас підготував НБУ. На січень не заплановано нових монет, бо НБУ досі не випустив в реалізацію останню монету 2023 року – Щедрик. На лютий місяць заплановано випуск двох нових монет – Кохання та Батьківське щастя. Обидві монети в двох варіантах – срібна та звичайна. Монета Кохання має менший тираж – 10,50 тисяч проти 15 і 100 тисяч у Батьківського щастя. І срібна монета Кохання має вищу категорію карбування – Proof. Можна припустити, що її вартість на вторинному ринку буде вища, ніж у монети Батьківське щастя. Але багато залежить і від дизайну. Якщо дизайн монети Кохання буде якимсь банальним, з зображенням серця або валентинки, можливо, попит буде невеликим і вартість не зростатиме в рази, як на монеті Борщ. Мені б хотілося, щоб вона мала зображення пари людей, можливо, пари молодих і пари похилого віку. Вихід її, мабуть, буде присвячено до Дня Валентина. Стосовно монети «Батьківське щастя», ця монета буде подібна до народженого в Україні. Тут так само срібна і звичайна монета мають номінали 5 гривень, і срібна трошки менша за звичайну. Є припущення, що дизайн буде мати зображення дівчинки, так як з хлопчиком була монета «Народжена в Україні». Березень – місяць без новинок. В квітні – 3 нові монети. Готуйсь – скаутський рух. Тираж 75 тисяч, з них 10 в сувенірних упаковках. Мабуть, вона буде з зображенням компасу та палатки. Чомусь в мене скаути з цим асоціюються. Друга монета українська бавовна – Нептун. Це нова серія, присвячена українській зброї. Тираж 75 тисяч штук. Третя монета – Чорнобиль, відродження, Лелека Чорний. Це четверта монета з цієї серії. Тираж 40 тисяч штук, як і у попередніх монет цієї серії. Травень – теж 3 монети. День Європи – тираж 50 тисяч штук. Напевне, буде символіка Євросоюзу, можливо, дизайн подібний до обігових монет Євро, контури Європи та зірочки по колу. Друга монета – Орньок, кримсько-татарський орнамент. В двох варіантах – срібна монета в якості Proof і тираж 7,5 тисяч, та з Найзельберу – 75 тисяч. Напевно, монета буде з кольоровим орнаментом із зображенням кримської тамги з позолотою. Третя монета обігова – Державна спеціальна служба транспорту. Тираж 10 мільйонів штук – це вже шоста пам'ятно-обігова монета номіналом 10 гривень. Червень – теж 3 монети. Крапля життя – в двох варіантах. Срібна має найменший тираж серед монет за 2024 рік – всього 5 тисяч штук. З Найзельберу – 75 тисяч. Вихід монети, скоріш за все, буде присвячено до Дня донора – 14 червня. І дизайн має бути відповідний. Друга монета – медичні сили ЗСУ. Обігова пам'ятна, тираж 10 мільйонів штук. Це сьома обігова пам'ятна десятка. Третя монета з серії «Видатні особистості». «Світло добра і любові» – Олена Пчілка. 175 років з дня народження письменниці. Липень – теж 3 монети. Перша країна супергероїв «Дякуємо медикам». Це четверта монета з цієї серії, тираж 50 тисяч штук. Друга монета – українська бавовна, Лелека 100. Це дрон-розвідник українського виробництва. Третя монета – видатні особистості, композитор кольору Михайло Білас. Досторіччя з дня народження, тираж 30 тисяч штук. На серпень заплановано дві монети. Слава Україні, в двох варіантах – срібна та з Найзельберу. 10 і 150 тисяч відповідно. Тиражі великі, але і попит на монету буде, я впевнений. Бажаючих придбати її буде багато, як і собі в колекцію, так і на подарунок. Друга монета пам'ятна обігова. Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. 10 мільйонів штук – це вже восьма подібна монета. Вересень місяць – 3 монети. Цифрова держава. Цікаво, який придумають дизайн, може логотип Дії чи Монобанку. Чи знову одинички з нуликами та мікросхеми. Тираж 75 тисяч штук. Наступна монета – ікона Богородиця Ніжності. Срібна 999-ї проби, тираж 10 тисяч штук.
І вже 9-та пам'ятна обігова десятка сили логістики ЗСУ – 10 мільйонів штук. Жовтень теж три монети. Ні куля, ні шабля. В двох варіантах – срібна і з Нейзельберу. 10 і 125 тисяч відповідно. Ця монета, мені здається, буде популярна. Такий собі монета оберіг. Друга монета – безбар'єрність. По назві я не дуже розумію, чому буде присвячена ця монета. Може, у вас є думки про цю монету? Третя монета з серії «Видатні особистості» – палеонтанізм Іван Марчук. Я загуглив, палеонтанізм – це техніка живопису тонкими мазками, які переплетаються павутинкою. Цікаво, який буде дизайн монети, мабуть, красиво вийде. Монета в двох варіантах – срібна 7,5 тисяч і з Нейзельберу 50 тисяч штук. На листопад три монети. Новорічна іграшка, написано технічні характеристики, розробляються. Мабуть, буде срібна у формі ялинки чи щось подібне. І мабуть, її відкладуть, як і Володимирський собор, і вийде вона в грудні 2025 року. Друга монета – українська бавовна. БТР-4, тираж 75 тисяч штук. Цікава буде серія. Рік змії – монета з серії «Східний календар» – 80 тисяч штук. Грудень – дві монети. Монета 450, що на військовому сленгу означає «все спокійно». Тираж до 100 тисяч штук. Хотілося б, щоб до виходу цієї монети по всій країні все було спокійно. Архістратиг Михаїл. Срібна 999-ї проби. Тираж 10 тисяч штук. Подібні монети вже випускались у 2022 та 2023 роках. Так, це були монети, а далі у нас перелік сувенірної продукції. До речі, на цей січень дві пам'ятні медалі – Управління державної охорони та 110 років Одеському науково-дослідницькому інституту судових експертиз або судових експертиз – по 20 тисяч штук. Лютий місяць – пам'ятна банкнота «Єдність рятує світ» – 50 гривень, тираж 300 тисяч штук. Дуже цікаво, як вона буде виглядати. Гадаю, дизайн буде теж вертикальний, як і у попередньої пам'ятної банкноти. Далі 4 роли обігових пам'ятних монет, які будуть виходити впродовж року. І в жовтні довгоочікуваний, принаймні мною, набір обігових монет України 2024 року. Тираж 20 тисяч штук. Тиражі монет, як ви помітили, стали більше, ніж в минулі роки. Більше попит, більше пропозиція. Отже, НБУ бачить, що колекціонерів стало більше. І мені це подобається. Ось такий план випуску монет на 2024 рік. Не забуваємо про те, що він може змінюватись, щось може пропасти, щось нове з'явитись. З цікавого в цьому році, як на мене, це перші монети, кохання та батьківське щастя, потім крапля життя, слава Україні та ні кулі, ні шаблі. І, звісно, банкнота та набір обігових монет за 2024 рік. За інвестиційною привабливістю я б монети розташував ось так. Хоча все ще залежить від обставин та дизайну монет. Можливо, орньок, кримсько-татарський орнамент, теж буде привабливим. Як і палеонтанізм Івана Марчука. Подивимось, залишається чекати на анонси виходу монет. Напишіть, які монети, на вашу думку, будуть найліпшими в інвестиційному сенсі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.